Посилання на товар в описі під відео. Графен для води з вугільним фільтром з колекції Black Bloom. Модель виконана з скла і натуральних матеріалів. У набір входить склянка, яка, коли не використовується, виконує роль корки та підставки. Вугільний фільтр поглинає забруднення, пропускає цінні мінерали, гарантує правильний pH і покращує смак води, його можна використовувати до шістьох місяців. Призначений для прохолодної водопровідної води без будь-яких добавок, просто налийте і залиште в графині на годину через цей час вона готова до вживання. Місткість 0,8 л розміри 10х25 см.